триває, це проєкт «Культура з Лірою». Якщо ви бачите в кадрі мене, значить, ми говоримо про мистецтво, літературу, кіно, театр, музику. Гостя нашої студії – Дара Корній. Дара Корній – українська письменниця, авторка понад двох десятків книжок. Дебютний твір «Гонихмарник» 2010-й у жанрі міського фентезі одразу був удостоєний премії «Коронація слова». Серед романів також «Тому, що ти є» 2012-й, «Місяцівна» 2019-й, «Троян зілля» 2021-й. Головні мотиви творчості письменниці – українська міфологія та прадавні вірування предків. Видала серію книжок «Чарівні істоти України». Українського міфу 2017-2020. Пані Даро, раді вітати вас в нашій студії. Доброго дня. Дуже рада, що ви до нас приїхали з Львова, так? Так. А на початку ми зазвичай обговорюємо якісь довкола культурні новини, довкола літературні. Нині вирішила поговорити з вами про відродження інтересу взагалі до міфологічних сюжетів. Маємо такий сплеск. Ми маємо зараз величезний успіх вистави Уривського, оця «Конотопська відьма» за повістю «Квітки Основ'яненка». Я дізналася ось для себе те, що з новин, що має наприкінці літа вийти в прокат фільм «Конотопська відьма», теж там за мотивами, скажімо так, там і війна, і багато всього іншого. Але ми маємо в основі оце відродження інтересу до міфологічних сюжетів у поп-культурі. На вашу думку, чому так сталося? Все через війну. Як прикро, звичайно, що так стається, така важка ціна, яку ми платимо за свою українськість, за проукраїнськість. Але, можливо, по-іншому вищі сили до нас не могли достукатися. Що навернення до свого і бути подалі від Москви, від Росії – це дорога до незалежності, до справжньої, до нашої свободи. Свободи у всьому. Наша незалежність від їхньої культури, від їхніх отих наративів. Коли українця вважали таким, знаєте, хуторянином, який розмовляє на смішному язикі і не має нічого свого, все позичене. І, звичайно, ціна страшна через кров, через втрати, але ми повертаємося до свого. А це, на вашу думку, це відродження лише ось таких, знаєте, цікавості до якихось історій, до сюжетів, чи це відродження такого певного міфологічного мислення українців? Воно завжди було присутнє. Українців – це магічне мислення, тому що, бачите, навіть якщо брати історію наших вірувань, нашу традицію і... ми приміряємо на себе шати християнства, так ми розуміємо, що наше християнство інше. Не таке, як у Франції, не таке, як в Італії, не таке, як в Європі. Наше християнство інше. У нас стався симбіоз. Наша стара традиція, наші старі вірування сплилися з християнством, і зараз відділити щось одне від другого дуже важко. Ми з вами вперто на Різдво колядуємо, щедруємо, засіваємо. Ми робимо святвечір, ми ставимо на стіл 12 страв. Це навіть не обговорюється. Ми ставимо дідух, ми кладемо під стіл сіно. Неймовірно, просто фантастично красива традиція, яка притаманна лише українцям. Але мені здається, що зараз навіть люди, які це роблять, вони не завжди відчитують і не знають, так, що це означає. Так, але разом з тим, для цього потрібно читати книжки, щоб знати, що ця традиція означала для наших предків. Наскільки вона глибока, наскільки вона давня і наскільки вона багата ритуалами. Це ж не просто все так. От, вареники смачні, ставимо їх так на різдвяний стіл. Ні. Кожна ритуальна страва мала своє значення. Нічого випадкового на столі не могло бути. І куття не просто так на столі. Правда ж? І це неймовірний зараз сплеск навернення до свого, особливо в молоді. Я маю таку приємність часто бувати в школах, спілкуватися із нашим майбутнім. Про це сьогодні також поговоримо. Так, і не тільки прекрасне. В школах, ви ж із маленькими зовсім дітьми так, працюєте. Так, звичайно. І це прекрасно, тому що, знаєте, з ними дуже приємно розмовляти
у них майже немає отого минулого, пов'язаного з Росією, з тими імперськими наративами. Та немає вже, так, зовсім немає. Так, немає. Вони, це діти війни. Так, це діти війни, але ну, по-іншому, напевно, не, цю якусь, я навіть не знаю, що це, ці пута по-іншому обрізати ми не могли. А от в чому виявляється, окрім свят, це якісь оці забобони? От ви забобонна людина, ви так за собою помічаєте? От, так, я забобонна людина, і починаючи досліджувати наші традиції, я зрозуміла, що абсолютно всі забобони, вони пояснюються. Абсолютно нічого немає випадкового, і направду, це для мене було таке відкриття, що все пояснюється. От кажуть, що коли тобі кіт чорний перебігає дорогу. Оце я не розумію. Да. Оце я справді не розумію. Це все пояснюється в нашій міфології. Ось ви відкриваєте, ось тут лежать чарівні істоти, відкриваєте ви чарівні істоти і читаєте, чому не можна. Я тримаю інтригу. Хочу, щоб ви почитали ці книжки. Я думаю, що можна і деякі з є така чарівна істота Коловертій, так, який за віруваннями наших предків тримала біля себе відьма. Або людина, яка займається магією, певними відунка, відьма, чарівниця, по-різному називають цих людей. Ось, і вона біля себе тримала оцього помічника. Переважно це була чорна кішка, яка їй допомагала, ритуально допомагала. Вона її використовувала в різних таких, як сказати так м'якше, темних справах. Тобто приходить людина, яка за послугою певною, так, наприклад, хвора, важка якась хвороба, чи щось пороблено, як у нас кажуть, так, і потрібно у неї це забрати. Коли відьма це забирає, вона ж на себе це не перебере, звичайно, правда ж? І для цього має бути кішка, якій відьма це передавала. А кішка йшла і на роздоріжжі це мала десь залишити, тому що вона ж навчена кішка, і вона це виносила з хати відьми. Виносила на роздоріжжя, на дорогу. І тому вона могла випадково це, що вона несла нехороше, залишити на дорозі. А коли ви йдете, розумієте, ви це можете підібрати. Для чого вам цей тягар, скажіть мені? Тому, коли ви бачите чорну кішку, яка прибігає дорогу, краще просто піти іншим шляхом. А ви так робите? Так. Робите, так? Так, звичайно. А які ще забобони? Ось просто цікаво, яких ви дотримуєтеся? Інколи буває таке, що ти просто іншої дороги не бачиш. Тобто немає іншого шляху, ти змушений цим йти. Тобто треба просто зробити деякий ритуал. Такий, який начебто мав би допомогти тобі в цьому знівелювати оцей вплив негативний. Так? Ну, це може бути просто чорна кішка. Не обов'язково вона... ну, але ж ви не будете запитувати у неї, чия вона господиня, вона мені не скаже. Я таке, знаєте, в характері українців ще перестрахуватися. Так, але перестрахуватися потрібно, звичайно, обов'язково. І українці взагалі, ми така, знаєте, нація, що ми із задоволенням ходимо до церкви. Ось, але якщо можна якась піти в потреба, церкві, а під пахвою так, тримати обов'язково. Так, але якщо якась нагла потреба, то ми звертаємося і до травниць, і до кого ми тільки не звертаємося за допомогою, правда? І оці ритуали, які пов'язані із навіть з чарівними істотами, вони тісно пов'язані з церквою, вже з християнською церквою. Ось, як, наприклад, побачити в церкві, можна було побачити відьму тільки в церкві. Вона тобі могла показатися. Ну, тому що відьма, вони ж ховаються. Вони насправді з хвостами, можуть бути рогаті і так далі. Це ж двудушники. Ось. А якщо ви заходите в церкву, ви робите певний ритуал, особливо це на Великдень робиться так. І ви можете ось серед жіночок, які перебувають в церкві, ви можете визначити, хто з них відьма. І ви це вже будете знати. Але тобто, у нас так до відьми, знаєте, якесь таке негативне нашарування. Хоча вже скільки говорилося про те, що не обов'язково відьма – це щось погане, це людина, яка знає. Звичайно, відаюча людина. А це нормально, тому що те, чого ми не розуміємо, ми зазвичай цього боїмося. Ми упереджено до того ставимося, тому що ми цього не розуміємо. Зрештою, і правильно робимо, тому що в деякі двері не варто заходити, якщо ти в цьому не розбираєшся.
Ось. І взагалі усі відьми чи відунки, як би ми їх називали, характерники, мульфари і так далі, мульфарки, вони справжні. Вони воліють жити подалі від людей, подалі оцього від людського галасу, від людського шуму. Ось. І їм це подобається. Їм подобається, коли їх бояться, тому вони набридають. Напевно, так можна сказати. Угу. І вони можуть зосередитися на своєму ремеслі. Ось. Але у нас зацікавлення нашими віруваннями, воно, знаєте, завжди було. Воно було завжди, воно було в Радянському Союзі. Так, воно було. Ось. А зараз це просто якийсь, просто мені здається, якийсь бум. А ось я знаю, що ви дуже ретельно готуєтеся до того, аби писати свої книжки. Ви бували у польових експедиціях. І мені цікаво, ось оця глобалізація, вона сильно вплинула на людей, на спосіб їхнього життя, що вони ці сюжети вони ще пам'ятають, вони ще живуть за цими правилами, чи вже дуже складно таке знайти? Так, ще є. Є, де? Так, є таке. Це в Карпатському регіоні переважно, це на Поліссі. Ось є таке, що люди дотримуються і дуже строго дотримуються певних приписів, певних правил і живуть за цими правилами. От, тому що це ремесло, може навіть не ремесло, знання. Оці знання потрібно комусь передати. Має бути учень чи учениця, які візьмуть на себе цей тягар. Я би не сказала, що це велике щастя займатися таким талантом, мати такий талант. Так, це навіть не ремесло, це щось більше, це якесь призначення, напевне. Це важкий тягар, і ретельно ці люди підшуковують собі учнів. Ось. Але ці знання передаються. Досі вони передаються. Але це якщо йдеться саме, коли ми говоримо про тих людей знаючих, а серед загалу, тому що ми ж приїжджаємо, я теж була в туристичній експедиції, як філолог, ми теж приїздили, говорили з людьми. Ось. Не було такого, щоб аж дійсно багато всього. Знаєте, є нашарування там поп-культурою, телебаченням, всім іншим оцим. Мені цікаво, наскільки ми змогли зберегти оце, наскільки ми змогли вчасно зібрати цей матеріал для того, щоб потім розповідати про це. Ну, цей матеріал є збережений дякуючи нашим дослідникам, класикам, навіть так можна сказати. І Олена Пчілка, і Леся Українка займалися, і Михайло Грушевський, вони займалися полівими дослідженнями і збирали цей фольклорний етнографічний матеріал. І, слава Богу, це є. Це є в їхніх записах. Ви ними збережено. Теж користуєтесь? Звичайно, що так. Так, звичайно. Ці етнографічні розвідки, дякуючи науковому товариству Шевченка, так, ці записи, вони, слава Богу, зараз навіть оцифровані. Тобто ви легко можете собі відкрити інтернет, і не потрібно вам бігти в архіви чи в бібліотеку. Ви відкриваєте і читаєте. Так, воно написано не сучасною українською літературною мовою. Важко читається, але цей матеріал доступний. Описуються обряди, описуються звичаї. Взагалі, наскільки ця культура і ця традиція стара наша була цікава, що інколи певний обряд, один обряд, наприклад, купальський обряд, в сусідніх селах бували різні обряди, розумієте? Тобто це настільки цікаво, це заглиблюватися, вивчати, читати про це, досліджувати. І у мене є розуміння, що через художню літературу набагато легше це популяризовувати і розповідати українцям, сучасним українцям про нашу давню стару традицію. Через художній твір. Ви виступаєте такою своєрідною популяризаторкою взагалі української міфології. Так, і коли, знаєте, коли мені закидають часто, що у вас там немає, наприклад, в «Чарівних істотах» списку наукової літератури. А тому, тут що ви не потрібен. Це не наукова монографія. Це навпаки художній виклад. Наприклад, ви читаєте розвідку з грецької міфології, відкриваєте її, ви там бачите список літератури, він там є? Там є якісь посилання? Ні. Там є цікава художня розповідь про грецьку міфологію. І у нас такого не було. Не було. І не тому, було. Я розумію, тому така, знаєте, недовіра. Недовіра до людей, які звертаються до свого, що своє може бути цікаве.
Ви мене дивуєте, що є якісь, знаєте, закиди, тому що є. Абсолютно фантастична є поки закиди, що ця і дуже трилогія. Тих закидів багато. Зараз вже менше, але на початку, коли 2017 рік, коли я підписала з видавництвом «Віват» угоду на цю чарівну серію, ось, і в 18-му році книжка з'явилася. Ну, неймовірна була кількість закидів, і це взагалі, я не думала, що наше суспільство настільки божевільне, можна так сказати, тому що десь, напевно, рік, от коли у нас почалися презентації, збігалися на презентації, ну, я їх називаю, воюючі християни. Так, в мене таке було, так, приходили спеціально для того, щоби показати, як церква, на їхню думку, має ставитися до того, що робить Дара Корній. Що це не гоже. Нас християнська країна, православна, греко-католицька, і ось з'явилася якась письменниця, яка хоче відродити, це мені так закидали, хоче відродити старі вірування. А ви кажете, що наші християнські традиції відрізняються? Я дуже їм спокійно все пояснювала. Кажу, уважно читайте, що написано на книжці, на обкладинці. Чарівні істоти українського чого? Міфу. А що таке міф? Це популяризація чи відродження якихось старих вірувань. Ми не можемо нічого відродити старого, тому що ми не знаємо, яке воно було справжнє до того, як ми стали християнами. До нас дійшли тільки якісь невеличкі знання. По крихітці ми це збираємо, ці зернятка, і ми можемо собі тільки з власного досвіду, так, з того, що ми зібрали, сформувати оце уявлення, як воно колись було. І воно може бути хибним, звичайно, але ми не маємо права відмовлятися. Тому що якщо ми відмовимося від всього нашого, того старого, від наших старих знань, від наших старих вірувань, і будемо триматися лише за сучасне, за християнство, то це дуже буде сумно, направду. Але ви кажете, що наша християнська традиція, вона значно відрізняється від західної. Так. А ми знаємо, що скількись там десятків років тому і Гаррі Поттера палили. Звичайно. В церквах. Так, і казали, що потрібно заборонити цю літературу і потрібно відмовитися від цих книжок, тому що вони шкідливі. От. І ви не повірите, коли з'явився «Гонехмарник», мій перший роман, так? І я тоді була на радіо, і у нас було онлайн включення, люди телефонували, зателефонував якийсь пан. І сказав, що Дару Корній з її «Гонехмарником» треба спалити в Києві на площі. Приселюдно, щоб іншим не було неповадно таке писати. Бо це гріх. Це гріховно такі речі писати. Українська література має бути цнотлива, правильна, говорити про правильні речі. А оце всяке фентезі і притягування за вуха старих вірувань. Не можна цього робити. Ну, я думаю, не що можна зараз змічувати голови, молоді особливо, такими речами. Ну, я думаю, що зараз цей пан давиться своєю злістю, тому що в нас розквіт і фентезі, і зацікавлення українською міфологією. Я знаю, що ви з дитинства любили розповідати ці історії, ви їх слухали від свого дідуся, від тому середовищі, де ви жили, це на Волині, так? Так. Вони побутували, і навіть були випадки, коли вам здавалося, що ви зустрічали цих міфологічних істот. А потім ви також навчалися у Львівській академії друкарства, так. І постійно були біля книжок. Ви були із цими історіями, ви їх розповідали і постійно були в оточенні книжок. Але ніколи не замислювалися над тим, щоб писати до 40 років. Чому? Ні. Не знаю. Тому що має, напевне, бути така мрія з дитинства, що ти хочеш бути письменником. Письменником я ніколи не хотіла бути. Я хотіла бути астрономом, археологом. А чому ж тоді Львівська академія друкарства? А це журналістика. Там є спеціальність журналістика, і врешті я зрозуміла, що я хочу бути журналістом. Ось, але це не письменник. Журналісти – це, ну, це зовсім трішки інша професія, ніж можна поєднувати? Можна, але в мене тоді не було таких намірів. І я не розумію, мені здавалося, що письменники – це
такі небожителі в той момент, коли я була студенткою, і для цього потрібно вчитися, напевно, якісь інститути закінчувати. Ну, можливо, якби я, знаєте, у мене було зерно сумніву, чи я займаюся тим, що мені подобається, і що має бути моїм призначенням, можливо, я би шукала якісь курси письменницької майстерності. Я не знаю навіть, чи в той час вони існували. Я навіть не впевнена, що у нас була якась можливо, факультет письменницької майстерності. У Москві був Андрухович, закінчував той факультет. Так. Але якось воно так пост пройшло, і я ніколи не замислювалася, ніколи на ту стежку не вступала. Мені було не цікаво. Мені цікаво було читати, але не дуже цікаво було писати. Але знаєте, буває таке, що життя дуже круто змінюють обставини, а коли у тебе є діти, то це просто неймовірно круті обставини, які змінюють твоє життя. І коли моя донька була підлітком, зачитувалася Стефані Майєр сутінками, сутінковою сагою, і я розуміла, що це таке, знаєте, захоплення не просто захоплення, тобі це подобається, а таке хворобливе захоплення, аж надто. Вона переймалася цим вигаданим життям, що я зрозуміла, що як мама мушу в цей процес втрутитися і якимось чином дитину від того фанатизму забрати, бо це вже фанатизм був з її боку. У всіх підлітків чимось таким захопленням. Такий максималізм, знаєте, в усьому. В когось там рок-гуртами, в когось власне книжками. Краще, коли книжками. Я так, але це, знаєте, це було надто вже. Мені здавалося надто, тому що вона, це книжкове вигадане життя, вона переносила в реальне життя. Вона вдягалася як герої книжки, вона шукала якихось такі знайомства, цікаві, скажімо так. Вампірі? Власне. Ось, я розуміла, що потрібно щось з тим робити. Я їй пояснювала, як я це розуміла. Говорила, що, ну, розумієш, Даринка, наші вампіри, і взагалі вампіри, в будь-якій міфології, вони не можуть любити людей, кохати людей, закохуватися в людей. В фільмі можуть. В фільмах так, але насправді ні, тому що, ну, дивися, ти не можеш закохатися в борщ чи вареники. Ти можеш любити їх їсти, але не кохати. От для вампірів ми страва, ми їжа. Люди – це їжа для них. Ось, розумієш, що це збочення? Закохатися в борщ, закохатися в вареники. На що моя дитина сказала дуже просту річ. Можете написати краще? Сядьте і напишіть, не виховуйте мене. Це був такий виклик. Так. А мені цікаво, так, чи вона потім історію так чула вже, ви розповідаєте її часто. А мені цікаво інше. Ви ні одного разу не сказали, чи визнала вона, що українська міфологія цікаві. Визнала. Після цього, як вона прочитала «Гонехмарника», вона сказала, так, це набагато крутіше, бо це про нас. Угу. Тобто ось виклик ви так з достоїнством. Так, але знаєте, це для мене, я розумію, що якби я замислювалася, коли я сідала за «Гонехмарник», що це буде книжка, що це буде не один читач цієї книжки, що буде дуже багато читачів, я би ніколи не зважилася на цей вчинок. Правді. Чому? Чому? Ну, тому що це на той момент було написано для одного читача з виховною метою, як мені тоді здавалося. І тому воно легко пішло, воно дуже легко пішло. Я майже нічого не вигадувала. Тобто є моя дитина, вона потрапляє в історію, в «Гонехмарника», є її однокласники. Нічого начебто вигадувати не треба. Тобто все, я працюю в Академії мистецтв. Тобто я все маю поруч, я маю локацію, я маю персонажів, і я згадую своє дитинство і згадую цього такого містичного, магічного «Гонехмарника», який жив в селі, якого і боялися, і разом з тим поважали, тому що це дуже потрібна людина, істота. Це не зовсім людина. Це відьмак чи це істота така? Це двудушник. Це людина, всередині якої є дві душі. Одна душа про народженні дається, а іншу душу він отримує в спадок від свого батька, оця гонехмарницька душа, яка дозволяє йому робити надприродні речі всякі цікаві. Ось. І, звичайно, що, можливо, знаєте, дитяча уява, тому що я в дитинстві з цим явищем стикалася, можливо, вона домалювала якісь штрихи, додала якихось барв ось в цей образ. Але коли
з'явилася історія так, з донькою, і написати щось таке містичне на основі нашого міфу, я відразу його згадала. Я згадала Гонехмарника і думаю, цікаво б його переселити із села у місто і подивитися, що з цього буде. І дівчина у мене непроста, з талантами, художниця, у мене дочка художниця. І що з цього буде, що з цього вийде? Куди ця історія мене заведе? Мені буде цікаво. Каже, що основне питання, коли ти починаєш писати, а що якщо? Так. Там, а так, що якби? Так, так. Це основне так, питання. І це дуже мені цікаво було, цей клубочок, знаєте, куди ти за ниточку смикаєш і не знаєш, куди тебе ця ниточка заведе, куди він покотиться. Речі, Толкін також писав для своїх дітей казки. Так, і знаєте, і потім з'ясувалося, що це взагалі дуже круто мати історії готові, які ти береш з життя. Ти майже нічого не вигадуєш. Але знаєте, це от все нав'язується. Ви кажете, що вам здавалося, що письменники – це такі небожителі, а потім сісти і запросто написати історію, так ніби от вона вже готова у вас в голові. Власне, ну це, я знаєте, коли я тримала в руках Гонехмарника, вже в паперовому варіанті, це було настільки неймовірно, ось народження книжки. Твоєї історії, яка виросла з твоєї голови, народилася десь там всередині. І ця книжка, і ти розумієш, що означає бути письменником. Це цікаво розповідати історії. Настільки цікаво, щоб тебе читали і хотіли ще. Тобто, фактично, ви просто до того моменту не замислювалися, що означає бути письменницею. Так, так. І мої діти мене так, знаєте, привели. А як це сталося? Тобто, гаразд, ви написали для доньки своєї Гонехмарника, а потім як він подолав цей шлях у видавництво? Знаєте, коли у нас є коронація слова, конкурс, і донька знову ж таки вмовила мене, каже, мама, ну це несправедливо, щоб читали тільки мої однокласники і я. Це історія була роздрукована на А4 форматі. І ходила школою, там читали однокласники, читали друзі, доньки. І мама, це незручно читати, листочки губляться. Це має бути книжка. Несіть рукопис у видавництво. Я кажу, ну, уяви собі, що приходить людина з вулиці і каже, я тут написала крутий роман. Ну, то зараз так і відбувається зараз все. Так, а тоді це було не так легко, не так все просто, знаєте. І я сказала, що ні, по видавництвах я бігати не буду. А тоді донька знайшла в інтернеті, мама каже, є конкурс коронації слова, а давайте закинемо туди рукопис і подивимося, що з того вийде. Тим більше, що конкурс анонімний, тобто ти придумуєш собі псевдо, і ніхто не знає, хто захований за тим псевдо. Ось, і вона таки мене умовила, я дуже довго не погоджувалася, я була не впевнена в своїх силах, тому що, ну, доньці сподобалося, однокласникам сподобалося, доньки однокласникам сподобалося. Але це ж свої всі, так? Всі, знаю, всі свої хвалять. Ви довго працювали на роботі з іншими людьми роками, і вони не знали, що ви є Дара Корній. Не знали, ні, це було дуже дивно. Чому? Я не розумію, чому? А взагалі дуже круто мати псевдонім, направду круто, тому що ти сидиш десь в якомусь товаристві, люди не знають, що ти письменниця, і вони нічого про себе не вигадують, вони кажуть правду. Вони розповідають правдиві історії, ці правдиві історії потім стають романами. Так сталося і з другою моєю книжкою цією, тому що ти є. І взагалі, знаєте, мені пощастило, що у мене не було комплексів, які бувають у письменників, тому що якось, коли вже з'явився Гонехмарник, він став дуже популярним, і я вже написала «Тому що ти є», віддала видавництво, ми пішли з моїм приятелем на каву, і він видавець. І він мені сказав таку річ, каже, ну ти розумієш, що твій другий роман має бути крутіший від першого? Це всім авторам просто. Так, і потім це вже криза другого роману. Так, а мені це сказалося тоді, коли він вже був на стадії верстки, другий роман. І я так зависла, думаю, боже,
Що ж це буде? Я ж навіть про це не знала, що таке може бути, що таке буває. Про це я просто не знала. Знаєте, що письменницька кар'єра – це якась просто ціла купа комплексів. Тобто так, тобі треба спершу написати книжку, потім ти маєш її подати до видавництва, отримати мільйон відмов, ну, як це буває найчастіше. Так? Ну, мені, бачите, пощастило з тим, тому що відразу знайшовся видавець, який сказав, там, ми з задоволенням будемо вас видавати. Ось, але ну, зазвичай, ми знаємо навіть іменитих письменників, того самого Кінга, Джоан Роулінг, які відмовляли купу разів, а потім це ставали мегапопулярні книжки. Тобто це якийсь просто шлях комплексів. Потім ти написав одну книжку, господи, видав, вислухав цілу купу критики на ту книжку, і вже ти маєш видавати другу, а тут друга ж має бути, по-перше, швидко написана, щоб тебе не забули, по-друге, має бути краще за першу. І це взагалі, це просто цілий якийсь ворог. Ну, мені пощастило, тому що вона інша, ніж перша. І не порівнювали просто. Абсолютно. Тобто, навпаки, коли з'явилося «Тому що ти є» роман оцей, то просто неймовірна кількість прийшло листів від читачів, навіть смски приходили, що ви нас зрадили, як ви могли скотитися все рівно до критика. Написання соціальної прози. Це просто якась ганьба. А всі сприйняли це як соціальну прозу? Чи, так, можливо, хтось це сприйняв просто за роман, наприклад? Як соціальна проза, тому що там якийсь написано про революцію студентську, там є розділи, так. І, ну, хто читав, той розуміє, що це, ну, більше соціальна проза. Я знаю, і воно що написано на основі реальної життєвої історії. От це для мене, чесно, я думала писати щось таке в стилі Гонехмарника, направду. Але коли я познайомилася з людиною, з чоловіком, який став прототипом головного героя, тому що ти є роману, я зрозуміла, що я не можу пройти мимо такої історії. Я просто не можу. Воно мене настільки, ця життєва історія зачепила, що я поки не закінчила писати, я не могла зупинитися. Тому нехай, я розуміла, що я отримаю, напевне, шквал критики, тому що це зовсім інша манера написання, інший стиль, абсолютно інша історія. І потрібно було дуже багато говорити з цією людиною, з тим чоловіком. Він знав, що ви пишете, будете писати про нього історію? Так. Він погодився на це. І ви просто проводили з ним ніби як сеанси, так, коли ви з ним розмовляли? Так, ми говорили, дуже багато говорили. Він мені показував свої щоденники, які він писав своїй дружині, яка померла. Він їй писав щоденники, він описував кожен день свого життя після того, як вона померла, не погоджуючись з тим, що її немає. Для нього вона в тих щоденниках жива. І це настільки було і моторошно, і разом з тим захопливо, що от буває таке справжнє кохання, і пройти повз, я не могла. Тобто я розуміла, що ця історія, вона ходить за мною, вона мене не відпускає. І так народилось. Дуже швидко написався роман. Тому що скільки? Три місяці він був готовий, цей роман. Дуже швидко написався. Я не сподівалася від себе такої швидкості, направду. Але він писався вночі, він писався вдень. Тобто ця історія, я навіть відпустку брала спеціально на роботі, для того, щоб його написати. Він просто ходить за тобою, той текст, і ти ні про що інше думати не можеш. Ти живеш в цій історії, всередині цієї історії, на тебе не відпускає, це якась магія. Направду. Кожен письменник, я думаю, переживав таке, що ця історія настільки для тебе рідна, що інколи тобі здається, що вона реальніша, ніж твоє життя. Ти настільки глибоко вдягнула на себе одяг своїх героїв, перейнялася цією ситуацією, що ти її бачиш. Воно, знаєте, так, ніби ти закриваєш очі, і ти перебуваєш у тому світі. Ти розчиняєшся в цій історії. І відгуки приходили різні. Я говорила про читачів, які читали Гонехмарника, так, і їм ця історія не подобалася. Але неймовірна кількість людей, яким зайшла ця історія, вони казали, пишіть ще. Тому що потрібні такі історії. Про той чоловік, життя. Він прочитав цю історію? Там. Яким був його відгук? Йому сподобалося. Йому сподобалося. І він відпустив після цього ні, свої життєві обставини? Ні, не відпустив. Там є дві кінцівки. Я знаю, що дві. Ось. І я так розумію, що він повірив в ту кінцівку, в якій він жив. Тобто він продовжував жити в цьому вигаданому світі для того, щоб не збожеволіти, для того, щоб легше було переносити втрату.
А це для нього була друга кінцівка? Це і для нього, і для себе. Тому що, ви знаєте, ми ж творці, насправді, нам так здається, що ми вигадуємо історії, ми їх пишемо, ми творці, і ми можемо робити щасливі кінцівки. Ну, хто ж мені завадить? Я захочу, напишу щасливу кінцівку. Правда ж? Я ж творець. А не все так просто, насправді. Коли ти починаєш оце, це я розумію, що таке муки творчості. Тепер я це розумію. Це коли історія не хоче закінчуватися так, як цього хочеш ти. Ви не повірите мені. А що це за відчуття? От... Це моторошне відчуття, тому що до тебе навіть у сни приходить твоя героїня, і вона не хоче жити. Тобто, воно з самого початку мала бути одна кінцівка, це мав бути хеппі-енд. Так, звичайно, 100% мені здавалося, що я творець, я хочу, напишу хеппі-енд, і хто мені завадить? Ніхто мені не завадить, а не все так просто. Є щось таке, знаєте, коли ти пірнаєш, занурюєшся в цей світ, з'являється якась магія письменницька чи що, тобі дозволяють йти цією дорогою. Але коли ти звертаєш не туди, тебе просто повертають в інший бік. І ти маєш чемно слухатися, бо якщо ти не слухаєшся... Але ви все рівно зробили по-своєму дві кінцівки. Так, я зробила, але бачите, я заспокоїла і свою себе як творця, я сказала, що я можу це зробити. І разом з тим я відпустила ситуацію. Я написала правду, і разом з тим там є присутній хеппі-енд. І я розумію, що я добре зробила, тому що я для нього написала цей хеппі-енд. Для того чоловіка, який би, напевно, не знаю, я би не наважилася без хеппі-енду давати йому читати цю історію, якби його там не було. Його би воно, напевно, зламало, тому що там дуже впізнавана історія. Ну, він би впізнав і себе, і свою дружину там на сторінках цієї книги. І якби все печально закінчилося без оцього двох кінцівок, тому було зовсім непроста вийшла історія двох кінцівок у цій книжці. Так, але я рада, що вона є. І кожен собі вибирає, насправді. І знаєте, напевно, 80% людей вірить, що все щасливо закінчилося. Ну, ми налаштовані на позитив. Вірити. І, направду, мені здається, що такі історії мають виводити людей на світло. Тому що пітьми настільки багато довкола, що мають бути світлі історії зі світлими кінцівками. Я ось, знаєте, ця ж книжка, вона вже третє перевидання цієї книжки з 2012 року. Мало які книжки можуть стільки бути якось притягувати увагу читачів і бути цікавими, і перевидаватися і навіть видавцями, бо видавці, вони ж теж думають про свої ризики зазвичай. А перевидавати книжку, це вона вже має бути в історії фактично. Ця книжка вже має три видання. Я подивилася на сайті, що люди пишуть, відгуки свої. Я не читаю. Про цю книжку. А там, до речі, жодного поганого відгуку не було. Але для кожного це про щось своє. Для когось це історія про простір варіантів. Для когось це про любов історія. А для вас про що ця історія насамперед? Про кохання. Для мене. Тому що коли я писала цю історію, я якраз пережила болісне досить розлучення. Ось. І знаєте, як це буває після таких життєвих драм? Тобі здається, що весь чоловічий світ він поганий, всі чоловіки сволочі. Так? Ось. Але всесвіт він дуже мудро керує нами, нашими і обставинами, які з нами стаються. І тут я знайомлюся з цим чоловіком. Я розумію, що всі мої оці, вся моя злість, вся моя ненависть, вона просто вивітрилася. Просто її немає. Вона зникла. Я зрозуміла, що от є справжнє таке кохання, коли ти кохаєш все життя тільки одну людину. Це змусило вас повірити в справжнє кохання. Оця історія саме. Так. Вона трапилася вчасно зі мною. Оце знайомство, яке просто
перевернуло мій світ, і я зрозуміла, що я була не права. Що насправді немає значення, чоловік ти чи жінка. Є кохання, є справжнє кохання, а є просто стосунки, які закінчуються. І потрібно не триматися за них, так, а потрібно просто ставити крапку і йти далі. Вашу думку, саме це, саме оця історія про кохання і з вірою в це кохання, так, якось допомагає перевидавати і перевидавати цю книжку вже втретє? Тобто, тому що так. Люди до цього тягнуться? Так, звичайно. І дуже багато, насправді в цій історії дуже багато різних історій заховано. Правда, це не прості стосунки батьків-дітей, нерівні шлюби. Коли, і це реальна історія, це не вигадана історія, коли людина, чоловік живе в таких в теплій ванні, скажімо так. Батьки для нього створюють всесвіт, він в тому всесвіті король, і вони роблять все можливе і неможливе для того, щоб їхня дитина, маючи все, була щаслива. Це багата родина, забезпечена родина. От він захотів собі наречену, яка йому каже ні. І він її в результаті отримує. Це спокуса перед Оксаною, моєю героїною, стоїть величезна спокуса. Вона ж не кохала свого чоловіка. Вона просто вийшла заміж, тому що довкола було таке оточення, золото, влада, і її можливість, як їй тоді здавалося, змінити трішки свого чоловіка, так. Можливо, навіть покохати його. А знаєте, у жінок дуже часто є така спокуса думати про те, що ти можеш когось змінити. Так. Ви вірите в те, що люди змінюються? Ні, не вірю. Тобто ти маєш свого обранця приймати таким, яким він є. З усіма вадами, з позитивом. Тому що ти також не 100-відсотковий янгол, правда ж? І в тобі також намішано різного. І світло, і темряве. Все там є всередині кожної людини. Ось. І якщо тобі здається, що ти можеш тому чортикові пришити крила білі, і він стане янголом, це помилка. Про і таке стається тут, і тут якраз. Про світло і темряву ви також любите розповідати дітям. Так. І з війною ви почали розповідати казки про війну. Чому дітям важливо розповідати казки саме про війну? Дуже важливо розповідати якраз казки, тому що... Тут пасіка Україна – це якраз книжки війни, казки війни. Реальність настільки похмура і настільки страшна, що коли почалося в лютому місяці оце божевілля, так, важко було дорослим, але дітям було ще важче. Але так, коли ми думаємо, діти не розуміють якогось віку. Розуміють. Вони все розуміють, і це настільки страшно. От у 22-му році я мала казкотерапію в одному з літніх таборів у Львові. І в групі були дітки, яких батьки вивезли з окупованих територій. І діти перестали розмовляти. Це така реакція на стрес. Так. І ось через казку, якраз через казкотерапію, це було 3 тижні, напевне, це тривало у нас, так, оці заняття з дітьми. Хлопчик, один з хлопчиків почав говорити. Це ви щодня їм розповідали так, казки? Так. Ми говорили, ми з ними створювали світи, ми обговорювали якісь деталі. Спочатку вони малювали, потім ми вигадували з ними разом історію. І я зрозуміла, що цей дитячий світ, він сприймає все по-своєму. Але якщо нам здається, що вони нічого не розуміють, то ми погані батьки, ми погані дорослі, якщо ми так вважаємо. Насправді вони розуміють, їм страшно. І вони бачать наш страх. І вони нас запитують. А ми не знаємо, як відповісти, як пояснити те, що відбувається. І казки якраз народилися з того бажання дорослих розповісти про війну якісь світлі історії, які б виводили, давали надію. Так,
Ви знаєте, для розуміння ситуації, так, що відбувається у тієї мовою, яка їм доступна. Власне, за допомогою образів, за допомогою якихось дитячих порівнянь, так, із тваринним світом, з комахами, з пасіка Україна, бджоли. І це щось таке, знаєте, для мене це був виклик, чи я зможу це зробити. І коли я тільки замислилася, все починалося із острова Зміїний, пам'ятаєте? Так? І це ще мультик тепер є. Так. Ось казка про острів Зміїний. Я зрозуміла, що всесвіт мені починає допомагати, підкидаючи такі історії. На Херсонщині бджоли покосали окупантів. Зразу народ... Ви просто взяли це як сюжет для казки. Так, так. Гуси збили літак окупантів. Сюжет для казки. Тобто я майже нічого не вигадувала. Є в нас Чорнобаївка. Звучить справді, одразу як так, ніби якийсь персонаж. Розумієте, так. Тобто абсолютно нічого не треба було вигадувати. Ну, наприклад, цей сюжет про окупантів, які окупалися в Рудому лісі. Пригадуйте цю історію. Ось, що вони там окупалися, почали рити окопи, там радіація неймовірно просто зашкальна. І коли ти з дітками про це говориш в школах, ти запитуєш, ви знаєте, що таке радіація? Наші діти в другому класі знають, що таке радіація. А ці здорові дядьки, які приїхали з Росії, окупанти, поняття зеленого не мають, що таке рудий ліс. От дітки, для чого потрібно читати багато і вчитися, щоб не бути ось такими ходячими трупами, як оці. Але потрібно, знаєте, було для рудого лісу щось придумати, якогось казкового персонажа. Чи не казкового персонажа, якось зробити це казкою, цю історію. І тут мені читачка присилає відео із лисом, який живе в цьому рудому лісі і йде до рук до людей. Тобто він підходить близько, такий старенький вже, тому що він нахапався, видно, багато радіації. Ось, але разом з тим він там живе, це його домівка. І так народилася казка про рудого лиса, який живе в рудому лісі, і цю казочку дітки просто обожнюють. Чи шавка, наприклад, навіть може бути шавка, звичайна шавка, персонажем. І вже не однієї книжки дитячої вона стала персонажем. Власне. Пані Даро, я шалено радію, що ви змогли сьогодні завітати до нас в студії. Наших глядачів закликаю купувати ці чудові казки, чарівні істоти українського міфу, тому що то є пасіка Україна для діток. Відроджувати наші традиції, вірити у те, що вірили наші предки, або принаймні точно знати. Дякую вам, що були з нами. Це проєкт «Культура з Лірою». Залишайтесь.